квітні 2014 року, після того, як озброєні проросійські бойовики захопили міста і села на Донбасі, українська влада розпочала антитерористичну операцію. Тоді, під час своєї передвиборчої кампанії, майбутній президент України Петро Порошенко пообіцяв завершити АТО за години. Антитерористична операція не може і не буде тривати 2-3 місяці. Вона має і буде тривати години. Однак розпочата операція обернулася на повномасштабну неоголошену війну. Понад 3 роки на лінії розмежування триває протистояння російській військовій агресії. Тут же ми проводимо учення, тут прямо за забором вчили стріляти за спики. Що, пойдемо прийдемося там? Там не так бухо. Лера, а чому ти поїхала на війну? З самого початку війни я їздила туди як журналіст, але у грудні 2014 року, коли я приїхала в Добробат писати репортаж, наш комбат завозив людей на ротацію в аеропорт, хлопців на зміну. Він повернувся звідти сумний, сказав, що от ви завтра їдете, а воювати вже немає кому. Тоді я сказала, що поїду на 2 дні в Київ, звільнюсь, повернусь. Ну, так і зробила. Захарчик, я в настроєнні. Я вигладила, по крайній мере, коли він так не дергнувся. Зараз всіх вас родичі зарезали, може, тому нервничаю немножко. Не сильно вже. Я хотіла бути на передовій, а комбат хотів, щоб я була по службі бата. Він приїздив забирати мене, а я никалась. Лера там, Лера нема, Лера тут. В результаті він забив на мене. Ну а дівчатам, які тільки не прийшли, дуже важко потрапити на нуль. Треба всіх дуже сильно дістати, щоб тебе забрали на позицію, а не засунули в штаб. Ай,
тоже рада видеть. Хвостом малого просто может слезть. Основные цели, а где он находится средний. И какие цели там, там сейчас скажут? Ну, по сути, что там уже стояли. По ходу можно будет еще цели забрать. Нет, я понимаю. Не, ну, так посмотреть, какие цели, где он находится сейчас, если покажет ли. Да. Вот там основное направление 29-30 минут. Ну, у нас и было 30 основных направлений. Для того, чтобы работать сюда, в эту сторону. Но сейчас добавили все эти цели, ангары, плюс нам может купить что-то докинуть. Надо посмотреть, так, там, грубо говоря, вот, 5 точек. Все цели, вот они, ангары, аппендицит. Вот, смотри, у тебя по прямой будет муравейник. 30-0, вот у тебя направление будет. А что такое? Ну ладно, ну уже что. Оформляй себе перевод уже к себе под дом, да. Будешь уже хоть с семьей сидеть. А что надо? Минус вот этот, когда летит. В основном гибнут, там потом ответку давали. Ну, допустим, человек пошел в зеленку, блядь, не сапер, ничего, просто пошел. Потом Найшов своє справжнє кохання. Її звати Лера. І ми скоро приїдемо. Я кажу, та й добре, кажу, синку. Але дивися, кажу, ти вже раз сів опік. А ти пам'ятаєш, як ви казали, що ми мали приїхати 20 січня, пам'ятаєш? Угу. Давай мені ноги собі є дурість, діти, дурість. Прострелять собі ноги і приїдуть сюди. А нас не пускало відпустку, ми ж таке хоч розписатися. Ти можеш собі уявити? Ну, то есть я знаю, что его нет, я знаю, что мне его не хватает, и мне не надо для этого, там, грубо говоря, там, попасть на кладбище или услышать грустную песню. То есть она у меня стабильная. И там что-то в какой-то момент, я вроде все хорошо, тебе весело. Ты там что-то выходишь покурить на балкон, такой стоишь, думаешь, блядь. Вот, короче, боженька, а можно там сделать так, чтобы оказалось, что у него вся эта хуйня приснилась, короче. И там, грубо говоря, там, я сейчас проснусь, я буду на Бутовке где-то. В любой жопе, там, в окопе заснула, короче, ну, типа, всего этого не было, как-то все это играет. Но у меня, походу, было. Судя по количеству раз, когда я не делала, что она приснилась. До последнего я думала, что я беременна. Ну, не думала, точнее, ну, это задержка, там, 3-4 дня, смешная, несерьезная. Ну, вот меня переклинило, что, ну, может быть, хотя бы так, типа, все будет хорошо. Потому что меня вполне устраивало, там, ребенок с его глазами, грубо говоря. Я, хотя я не очень люблю детей, когда я их не хотела, но морячок их хотел. Вот, и... Ну да, как бы я поняла, что нет. Я сижу в кузове, типа, тачика, и вижу, лежит чей-то автомат. Я думаю, что мы, скорее всего, уже забрали. Думаю, я, типа, успею передернуть, застрелиться, или они у меня его вырвут, ну, просто, чтобы не опозориться. Можно запитание? Да. А
ти знаєш, на який? Да, на МОН 50, це от перша така. А як ти дізналася? Ребята, как бы там были по силе взрыва и по всему можно определить, что это. Далик, проси, чтоб я не плакала. Я хочу почути, що ти вагітна. Хоч як це мій командир здивує. Лера, реально. Для армії виженуть. Виженуть. Я хочу, щоб ти і мені буде вважати його своєю дочкою. Вона закінчиться, будемо розбирати. То ти вже у віці. Треба всіх перемогти спочатку. Ні. Лера, ти тоді будеш стара. Ну, нічого. Та як нічого? Буду мудріша. Ну, та й що, але все рівно. Найди собі такого гарного хлопця, щоб життя продовжується, а мамі радість. Я на мені вже стала. Кажу, що Сліра не дзвоню до мами. Та в нас візок. Когда объявлялась антитеррористическая операция, я была категорически против ее начала. Ну, у меня была такая политическая позиция, что, в общем-то, не нужно начинать стрелять, нужно договориться с людьми любыми способами. Вот. Но поскольку она уже началась, нужно было занимать какую-либо из сторон. Или ты с той стороны, или с этой стороны. И самоустраниться, ну, я не такой человек, чтобы выбирать нейтральную позицию. Я считаю это трусостью. Вот. Я в своей жизни нормально напринимала трусливых решений. Уже считаю, что я свой лимит исчерпала, в общем-то. И вот, естественно, я встала на сторону проукраинскую и что-то начала делать. Просто прицелься через настоящее прицельное. Вот так, как ты пробовала без сверху глядя. Попробуй. Получится у тебя? Нет, конечно. Правда? Ну так а зачем тогда целиться, если не стрелять? Вот, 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 вот. Смотри, вот, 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 вот. Ты аж прижимаешься, аж вот туда, аж вот тут у тебя щека.
Я находилась на Майдане сначала, переживала за, скажем так, за страну, за то, что у нас появился какой-то шанс, и мы можем его использовать, но для этого нужно оставаться вместе, оставаться в единой, да, территориальной единице, так сказать. Надо добою! Человек уже замирает, получается. Да-да-да, выжимаем. Граната! Бабо! Вперед! Подставь вторую еще. Насмехатися над ним. Я вправо. Ну что ты, снять ее надо было, алло. У нас... Вообще. Хорошо. Мне заключается в том, что я думаю, что не этот замок закрывает, а вот этот. Он его сможет. Сатанинский смех? Ну да. Чуть стенку поломали. Что там, тренироваться прямо сейчас будет? При отдалении. Ну, я попрыгала пару раз. Этапы большого пути. Вот так, например. Ты можешь как это, ну вот, давай просто, даже без этого крапканья. Ну, разбегаешься для того, чтобы эгей тебя как это несло. Вот как ты даже? Ну ты как, ну вот, собственно, переводишь. Ты себе придаешь инерцию за счет. Типа как рычаг ты делаешь, да. Типа стоп и кувыркнулся, ну, типа, через, да, себя. Да. Лавочками, чтобы шашлычки. Да, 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 и мангал. Да, ням-ням, но там этого не будет. Там стоит какой-то адский балерьян выпуска 62-го года, из танка переделанный, по-моему. Это еще линза предстоит снять, да? Добро пожаловать в мой мир. Профессионал. Да. Навыки могут пригодиться. Радіо Промінь. Новини. Міністерство оборони України оприлюднило офіційну статистику військових втрат. За їхніми даними, від початку війни на сході України загинули 2652 українських захисники. Ще 9578 військовослужбовців одержали бойові поранення. Загалом з 2014 року в зоні проведення антитерористичної операції взяли участь близько 300 тисяч українців. Кажуть, де ваш супроводжуючий? Я кажу, нахрена мені супроводжуючий, як я всюди сама перелізу. Ну, ти розумієш, про що я? Да. І любу людину, яка буде поряд весь час там прив'язана, типу, я без ненавиділа. Тому для мене краще смерть, ніж не свобода. А бачиш, в мене одне око, в мене інше не бачить. І хто, ну, і я дуже переживаю, якщо щось там, але ж якось люди живуть і обходяться самі по собі. Ну, про погане краще не думати.
бачу з групою тактичною. Я зрозуміла, що наступила на розтяжку з попередньою інформацією. Ну, їх там вже не мало бути, ну, але у війні таке трапляється, і це типово. Ірина Іваніш в зоні АТО більш відома як медсестричка з позивним «Лютик». На схід спершу їздила як волонтерка, а 4 місяці тому пішла служити добровольцем. У Збройні сили її взяли як стрільця-санітара. Кулі завжди її оминали, навіть коли підбиралася на саму передову. Та 26 травня під Авдіївкою, коли з 4 побратимами йшла на бойове завдання, в лісосмузі випадково стала на розтяжку. Від вибуху Ірині відірвало одразу обидві ноги вище колін, пошкодило руку. А зараз лікарі борються ще й за одне око. Вона пролежала в комі цілий тиждень і ось вчора отямилася. І це для лікарів справжнє диво. Із цієї упущеної ситуації. Обов'язково робіть тугое обвітування. Обов'язково ця нога у вас має бути в покої. Тобто ви повинні її імобілізувати, щоб вона у вас не двигалась. Значить, можете приложити холод, якщо він потрібен. І тут обов'язково потрібно звернутися до врача. Потому что вам обязательно нужно вводить противоядие от этого, от этой змеи. Знания свои нужно освежать, потому что мне хочется, чтобы ваши знания были теорией, да? Чтобы у вас практики не было. Но жизнь говорит о том, что нужно периодически эти знания как бы обновлять. Так, Дмитрий получает у нас сертификат заслуженно держитима. Спасибо. Молодец, улыбается. Спасибо. Что дает сертификат? Сертификат, я уже вам говорил, что это просто ваши знания. Это показать близким, знакомым, друзьям. Если надумаете ехать куда-то за границу, помните, что он вам может в какой-то степени помочь. Да, просто... Да. Вот, спасибо. Класс. Ира, сколько тебе років? 27. А що ти зараз викладаєш у школі? Захист вітчизни. Основи медичних знань. Існує державна концепція. Лідія Риневчин вже підписала, котра полягає в тому, що, щоб залучати учасників АТО до викладання даного предмету. Відповідно тих, які мають педагогічну освіту. Бажання працювати в школі. Це була державна програма, затверджена відповідно Міністерством освіти та науки. Просто набридло боятися, так як часів Майдану. Набридло десь зачепити незручну тему. Це не означає, що я не люблю свою країну. Знову ж таки, я не рівняю цей нещасний сюжет до якогось, вибачте, до серйозного документального, до серйозних документальних зйомок. Проте, можливо, щось поміняється. Що б ти хотіла, щоб змінилося? Ставлення до до людей з особливими потребами. Щоб на мене не дивилися перелякано, зі злостю, з ненавистю. Я з врядності розмовляю російською тут, тому що вони очікують, що ми розмовляємо українською, що ми будемо вбивати за російську. Як ви тоді може бути пояснити, те, що всі Збройні сили на 90% російськомовні, ефір російськомовний. А ви звідки? Я. Луганчанин. О, клас. Луганська. У мене тут з Донецька багато друзів воює. То правильно. Ви ще українською розмовляєте в Луганській області? Супер. По любов. Не сім'я, папа. Ага. Це Василька. Василь, 2x9. Олег, а ти, я думав, ти бухаєш, ось ти куриш. Я реально перший раз в житті бачу вообще вблизи Василька. Вон, бачиш. А вот это тебе? А це ж робочий механізм. Ага, я поняла. Круто, круто, круто. Ось рычаг. Ти клац. Вон, і вся касетка ушла, да? Касету кить, ось.
кассета входит. Блин, если мне еще люди... Ну, кассету вставляешь, отсюда вылетаешь. Все, я перевожусь на восьмерку. А вон ручку дергаешь от души. Клан. Можешь одиночный, можешь ага, вот, вертикаль, да? То есть, по сути, то же самое, только выглядит офигенно, да, в отличие от нашего голого этажа. Вечереет у нас, поверху начинается висеть. Ну, еще пока рано. Уже начинается. Я допустим, тут ямки тут безопаснее. Летают пули. Да. Не, ну сейчас меньше, как-то часть зеленки отжали. Ну, она долетает незаметно. Днем спокійно так буває, часом вчора так щось днем чуть не кивало, а так днем спокійно. Ну, а от вечора починається, що 7 із 8, так, що до 10. Ну, читай, до 6 годин у нас працюють АБСЄ і наглядові місії. Далі вони вже віддихають. Далі починається робота. Починають по нам, ми починаємо по ним, ну, ми ріже, вони чаще. Наші стесняються, не знаю, чого стесняються. Да, то заберуть міномет, то привезуть обратно. Вот дерево теж, ну, уламки. Ти бачила, як я перший раз приїхала? Я, ми їдемо в Пески, вже їдемо, заїжджаємо на ротацію з бази. Командиру кажу, та потихеньку так гринить, гринить. Коли міна летить, який звук, ну ти повний. Що, що робити, лягати? Ага, все. Фух. І перший раз, одно, коли я побачила міну, ну, почула свист, точніше, я роблю так. І стою, я нормально. Коли я вперше зрозуміла, що сєпера дуже близько, дуже-дуже близько, я зробила вигляд, що в мене є якісь невідкладні справи у бліндажі на позиції. Забігла туди, закрила очі, закрила вуха руками, ну і сиджу собі. А потім пацани набігли, ну і нормально відбилися. Ну, я посиділа там з заплющеними очима, з закритими вухами, а потім нормально заспокоїлася. І таке було вперше і останнє в моєму житті. День добровольця, братан. Давай. Я охуєв, тому що свистять пулі. А ти хто? Смотримо ось зеніт. Завтра з малими поїду. Малые приезжают мне. Константин. Артемуск. Что ты такое? Растерялся. Памперсы дать? Памперсы дать? А то ж... Отдайте. Закажу. Раз. Интересно, машину пизду будешь? Да не, ну что? Он тут перед домом? Из 80-ки? Алло. Ну, у них 80. Это кузня, блин. Опа, я кузня. Зазовите ответить, а не у меня. Это Саушки, блин, ты не достанешь. Ты не достанешь, даже если достанешь, смысл. Старшина, может сказать Грому, чтобы не отвечали на Саушки из 80-ки? А кто это собрался? Кузня, Гром. Филя! Он сам от себя, что ли? Да, он купол ему не отвечает? Минус. Так он рация. Он что, ты что? Не, минус. Хорошо.
Гром, по роботе мы минус. Мы не достанем. Не-не-не. Как принял меня? Так какого достанем? Мы со 120-ки. Тогда. Я думал, терпел. Гром, ты сейчас пизды выхватишь сам. Саушки работают. Какой ты пизды дашь? Бу-бу-бу-бу-бу, блядь. С днём добровольца. Это позвонили, сейчас 300 уже на этом, эти роте. Так, масло этот передают, что нам еще надо. На третий, на левши? Да. А кто? Не знаю. Алло. Пока да, живые. Да, ну спасибо, что беспокоишься. Да, говори. Вы что, гоните? Куда вы подъедете? Я выехать не могу сейчас. А вы подъедете. Ну и что, сразу много трупов? Ну так мы храбро, если погибнем, вы нас замените. Что ж, всем по-глупому ложиться так сразу. Какой, блядь, праздник? Блядь, Вакула, ты на войне или где? Праздник. Ну так отмечайте там, вас как раз много. Нам сейчас не до праздника, мы сейчас работать пойдем. Давай. Вакула, я говорю сидеть на КСП, давай. Что? Блядь, Вакула, сейчас, блядь, в наряд пойдешь. Акулы хотят ехать бухать. Ну, потому что сейчас не то положение, не шутки. Давайте, отдыхайте там. Разрешаю немножко. Чуля, а шо? Шо? Шо ты разрешаешь? Выпить немножко, в честь праздника. А праздник. Что ты нам нельзя, да? Что ты ёжу? Таптичка надо им. А если у нас нету? Кто-то помешал. Да, может, повезло. А? Значит, Володя еще не затарились на день добровольцев. Я ничего не жду. Да, я сильно, что по работе. Я знаю, я подарок сделал сейчас. Мисс на руку. Самый медленный расчет в истории Украины. Серьезно. Уже дальнобойник. На шестой. Ну, дальнобойник. Ну, приходу после, у нас пяти були підв'язані, ми думали, так быстрее, не получилось. А дальнобойник, у вас до хера дальнобойник навязано? Ну, надо, ні, навязано. Так, не надо там. Ми чергляли дальнобойник. Не надо умничать. А ні, то я говорю, коли їм говориш, на кого обратити, не надо. Вони пропускають мені машину. А кого не надо, не дергають. С Лірою как-нибудь разберусь сам. Лера, он не голодный. Контракт закончився 8 місяців назад. До сих пор немає розслідування про ранення, він до сих пор сидить тут. Це поза штатом. Ні, ні, він не так. Якщо б він сидів за штатом 8 місяців, йому платили зараз зарплати 20-30. Стоять. Без разницы, да, зелененькие кончики. Кто раз их? Ну, типа первый и последний, да? Не, у них там типа много. Может, через три.
ти нікого така, що ж підеш моргати, так? Нікого. Предохранитель вниз. Затворную раму. Резко тихаем, прицеливаемся. Прицеливаться правильно. Мне эта прицельная планка, она все, ну, автомат задран, а так его опустить типа не хватает. Ну, короче. Девочки такие девочки на самом деле. Лерка, ти б хотіла додому? Думаю, ну, напевно, я в відпуск, так, я ж надо. Не особо. Якби я зараз сиділа вдома, я б збожеволіла, напевно. Навіть не зважаючи на те, що ця війна мені все більше здається не найвеселішою двіжухою і не самою чесною. Ну, і навіть якби ми партизанили, це було б набагато чесніше, ніж не мати можливості відповісти на обстріл або піти вперед, коли є така можливість. Просто тому, що хтось про щось домовився. Thank you.
захід, присвячений святкуванню Міжнародного жіночого дня, вважається відкритим. Голові районної державної адміністрації Бохонову Володимиру Михайловичу. Добрий день, уважаємі жінки, красиві, мілі. Кількість дівчат збільшилась практично в п'ятеро. Це ви придали силу воїнському підрозділенню. Всього вам самого найкращого. Від щирого серця я вас привітаю з цим прекрасним жінським святом. Любви вам! Кохання, всього на самого найкращого. Зі святом вас! Вважаю, що свобода – це найвища цінність. Вона має мати пріоритет навіть над життям. Людина не хоче жити в жодній тюрмі. Мені здається, тюрма поліпшеного режиму – це найжахливіше. І це те, на що особа, котра любить свою країну, не заслужила. Немалим фактором є заробітні плати, де також своя конкуренція і складно влаштуватися. Я не відкидаю, що там також своя корупція. Я розумію, що це дискредитуючі фактори, і що все багато, і багато хорошого є в нашій країні. І так далі. Ну, але я просто кажу реальні факти. Я приїжджаю, вона каже, хто з вами буде носитися. Йдьте геть. І так далі. Ти про щось шкодуєш? Ну, гадаю, ні. Все в порядку, працюю. Поки працюю, все в порядку.
Здравствуйте, мы минометный расчет оставим и бросаем. Я тебя буду давать охуевать всю хуйню. Сука! А что надо сказать, Илья? Он не умеет спасибо говорить. Скажи спасибо. Не будет он тебе не говорить. Я такой не плачу, но я другой плачу. Он другой у меня. Мама. Саша, а ты Рымарчука, ты не говори. Красавчики, прямое попадание в блиндаж. Mm-hmm. Да, там фарш. Когда вчера? И связь им положили. Это хорошо. Хотіла піти на війну? Було у мене бажання, так. Да. Я навіть пыталась піти в Нацгвардію і розмовляла там з командиром. Вот, не хоче ли він мене взяти. Солдата, він сказав, що я гріх надо, що брати не буду. Ти жінка, у жінок є своє завдання, от іди і роби те, що тобі Бог наказав. Це удобно. Ну, я знайшла для себя альтернативный вариант, это называется резерв территориальной обороны. Я пошла и получила приписное свидетельство в Печерском военкомате. Я стою в резерве, у меня есть военный билет. Вот. Я в случае, если будет нападение открытое, по первому призыву должна в течение там, 24 часов явиться в военкомат в Печерский. Дальше выполнять задания, которые там будут даны. Теоретически это должна быть, поскольку это территориальная оборона, теоретически это должна быть оборона города, того, где ты проживаешь. На
навіщо потрібна ротація? Ну, вони думають, що це такий відпочинок нібито. Але насправді в нас не буде ані відпочинку, ані навчання. І що найгірше, що немає жодного механізму, який дозволив би добровольцю перевестися назад на фронт в іншу бригаду. Або просто звільнитися і провести цей час у Києві. І в нас не буде навчань, і ми ніби не маємо, що робити вдома, ми будемо просто сидіти в наметах. Та що, добровольцями все пішли. Добровольцями пішли, що вже жалуватися. Якщо б мобілізували, то так. Молодці. Російські бойовики 23 рази порушили режим тиші. Лідери країн Нормандської четвірки вже обговорюють дату наступної зустрічі, де продовжать пошуки мирних засобів вирішення конфлікту на Донбасі. Це маленькі спять. Клас. Красавчики. Видите, да? Супер. Вообще отлично. О! Заснимали. О, это у меня хлопец. И работает серебряная да, вообще. Супер. Классно. Большой. Кот, скорее всего, обрадовался, когда такое домой пристал. А вот я покажу Балаклею. Еще не взрывалось, а потом уже пошло взрываться. Ми свернули куди-то не туди, він би сказав. О, все, ура, наші. Все, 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 приїхали. Так, скільки вам назад? 300 гривень, ну, десятку на заїзд. Все приходят. Соня, блядь, где тапочки? Я тебе он получше нахуй. Все, порядок. На, свистут у тебя. Спасибо, да. Тихо, не порви. Повыше шапки. Есть. Мне кипель дай. Кого? Хотя бы ради этого тебя довести сюда стоило. Да, еще не засрал. Ну, блядь, целый день сегодня сидел, крутил и собирал пазлы. Да. Школа, прощай. Все, ничего видно. Что, блядь, сюда столько снаружи не заходили. И клею тут везде повесить. Лер, про що ти думаєш? Думаю, як звалити звідси. Куди звалити? На війну. А навіщо? Нічого не відбувається. Як вважаєш, проводяться якісь навчання? Та ні, ти ж бачиш, немає ніяких навчань. Ну, звали тоді. Я могла, але це СЗЧ. Що? Самовільне залишення частини. І що це значить? Це стаття. До 10 років. Алло, Лерка, привіт. Привіт, братанчик. Ну що, ти як? Як справи? Я добра, а ти як? Слухай, мені тут дозвіл дали. Типу, можу приїхати на полігон познімати, можна?
Можна, але я не продавію авдіївця. О, так тебе перевели. Та ні, ми якось спонтанно з пацанами сіли і поїхали вночі. Набридло це все. Але ж ти казала, що це стаття. Ну, братанчик, таке, все буде добре. Все вже добре. А що у вас там, війна йде? Так, да, навіть танчики. Так ти що, на нулі, на нулі? Угу. Ти що, офіційно в армії? Ну, так, але я в розшуку. Бурлакову Валерію Ігорівну визнати винуватою вчинення кримінального злочину, передбачено частиною 4 статті 407 Кримінального кодексу України та призначене узгоджене сторонами угоди про визнання винуватості від 12 липня 2017 року покарання з застуванням статей 69-53 Кримінального кодексу України у вигляді штрафу в розмірі 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян в сумі 8500 гривень. Сложно, как это пытаются представить. Но це ж людина? Чи все ж таки ворог? Ну, конечно, это враг в первую очередь. Тем более, не первый год войны уже идет. И как бы все понимают, что если ты не убьешь, убьют тебя. Вот никому от этого лучше не станет, уж тебе так тем более. Немножко обтрепался, да? Немножко. Немножко, да, совсем, совсем чуть-чуть. Ну так сколько он, 2 года висел? Больше, да? Мне кажется. Мы его здесь не меняли. Ты покуришь? Да, уже хочу. Один из вариантов победы в войне. Заставить врага платить слишком высокую цену за победу. И однажды какая-то из сторон должна сказать, что нет, типа, такую цену мы не сможем заплатить, мы не будем ее платить. Ну, я стою на позиции справедливости всегда. Поэтому я считаю, что те люди, которые начали эту войну, они должны быть наказаны. И если единственным способом их наказать является победа в войне, значит, мы должны победить в этой войне. Это будет справедливо. Надо за ним следить. Ну да. Все время. Хорошо. Давай распишем смену. Ну, чтобы он не улетел. Я знаю, нужно его там резиночкой помешать. Биндером. Что это? Ну, такая фигня. Темпелер? Почти. Но биндер.
Девочка, я тобой горжусь, блядь, я всегда знал, но у тебя, блядь, яйца вот такие, блядь. Ну не все, блядь. Да, ни хера себе, блядь. Вот это ты им насыпал, блядь. А то, хорошо. Блядь. Что поменялось, Мира? Доброе утро. Яра, що ти собі набила? Лиса. А чому саме лис? Це позивна людина, в яку я, здається, закохалася. І це серйозно? Мені здається, що так. А де ви познайомились? У 54-й бригаді. Він пару разів коригував мене праці, а потім притнулося в штабі, коли мене не відпускали відпустку. Він пішов до начштабу і про все домовився. Кристину можна вибрати. Привет. Давай. Да? А, ну хорошо. Тогда хорошо. Я тебя очень люблю. Честно-честно? За себя. Там поедете, там можно кого-то... Ну там, да, там выходит. Мне туда в посадку. Ладно, а вот сейчас... Да,
Після твоєї втрати ти не боїшся знову закохатися? Боюсь, але вже якось так вийшло. Як ти думаєш, як ця війна увійде в історію? Це залежатиме від того, хто переможе, але перемогти, звісно, маємо ми. Вже було забагато втрат, ми забагато віддали, і не маємо права просто здатися. Тоді все було дарма. До того ж, це наша земля, і нам немає куди з нею відступати. Що б ти побажала своїм дітям? Я б їм пожелала бути посмілеє, а не поробче. І розуміти, що вони все одно краще нас, що б вони не робили. І вони все одно... скорее всего, правильно будут поступать, потому что им жить в том мире, в который они пришли, им строить свое будущее, а наше поколение уже имело свое время для того, чтобы самореализоваться и или остаться в истории, или с нее сойти навсегда и впасть в забытье. Ну, кстати, больше вероятность действительно на девочку. Спочатку цього року на військову службу за контрактом вступили більше 2000 жінок. Про це повідомив президент Петро Порошенко на своїй сторінці у Фейсбуці. За словами президента, відсоток жінок, які приходять в армію захищати Україну, постійно зростає. Раніше неможливо було уявити снайперку чи розвідницю в однострої Збройних сил України. Однак завдяки останнім нормативним змінам жінки отримали можливість обіймати більше військових посад. Загалом їх уже більше сотні. І ми не збираємось зупинятися, додав президент.